говорит, что поверишь, тобі буде. Що ранами Ісуса, берете різне слово, там дуже пристроєння, багато слів. І потім цими словами вірою ви переміщаєтесь куди? В дух, то отець каже, амінь, забирай, прийми. Я не можу це вам, знаєте, так зараз, раз, два, три. Це кожен повинен це зрозуміти, прийняти. Я не можу навчити вас. Це треба пережити, плоди. Через то Господь хоче цей рік дати вам плоди віри, щоб ви взяли, вкусили і прийняли. Ви хочете це? Значить, потрібно працювати. І те, що ви сьогодні розібралися, хто ви, що ви, для чого ви, не зупиняйтесь. Ви тепер цей год зайдіть із Божої позиції, із Божої сили, щоб оці знання примінити. От, наприклад, дивіться, я хочу вам з таких дві речі ще показати, щоб ви зрозуміли. Господь сотворив вас, владичествувати на землі. Амінь. Хто сьогодні відчуває себе владиком? Ніхто. Чому? Тому що ми це владичество передали. Кому? Адам ще передав, а ми діти Адама. І ми сьогодні що? Цього не відчуваємо. Чисто коли прийшов Ісус на світ, Він сказав, я, сьогодні це слово говорилось, єпіскоп наш владика говорив, я єсть путь, істина і життя. Дивіться, процес. Отут Ісус, отут Адам. Ми Адам, тут Ісус. Від Адама я цей процес називаю до Ісуса. Це якийсь відрізочок часу. Це якесь дійство. І ці дійства, це не є якісь фізичні дійства. Це дійство внутрі вашого сознання, тобто внутрі вашої душі. От я переболів якоюсь болезнью, наприклад. Що болість залишила в мене внутрі? Воспоминання, боль, чувствування. Амінь? А мені кажуть, Ісусом ти ранами ісцілен. Що треба зробити? Треба убрати воспоминання. Треба очистити те. І погрузити що? Розуміння того, що сказав Ісус. Ви кажете, я не вміщаю, вам сьогодні сказали, і не пробуйте. Навіщо пробувати вміщати і розібратися? А як це там процес відбувається? Хочете, я об'ясню. Ісус може передвигатися в времені, як і Дух Святий. Він може вернутися назад, там, де ви були заражені цією болячкою, просто витягнути і перемінити. Ну я не хочу це, бо я вас ще більше заблужу. Я це розумію, мені Господь з часом відкрив. Ну вам сьогодні цього і не треба знати. Ви повинні розуміти, що є Господь і каже, що ти маєш право на оте і на те. Навіщо вам добиватися? Як? Навіщо і звідки воно приходить? Я приймаю. Ви можете рано встати і сказати, я щасливий, не розумію як, але я приймаю. Особливо жінки, сестри мої, ви зробили. Дьявол часто вас ловить. Ти ж нещаслива, подивися. Що тобі вчора муж робив? Що діти робили? Я щаслива. Чому я щаслива? Чому я вопрос? Чому я щаслива? Бо я маю сьогодні право, що всі свої проблеми віддати Ісусу. Я маю сьогодні право змістити всі тяжесті на нього. І вопрос такий жіночий, а що тоді я буду робити? Пам'ятаєте, є така проста притча, анекдот християнський. Як жінка там поправилася, приходить до доктора і каже, доктор, сильно ж поправилася, що робить? Доктор каже, а яка у вас дієта? Яка дієта? Муж став, їв, не доїв, доїла, діти встали, в школу йдуть. Покушали, осталось, доїла. Каже, я поснідала. А доктор, слухай, ви не пробували собачку, а ця жінка з сільської місцевості свиней завести, каже, що ще після ніг доїла. Розумієте, про що розмова? Нам не треба щось робити сьогодні, брат.
розказував. Нам треба дозволити Ісусу йти в моє серце. Кажи по мене, як він каявся. Що ви казали? Ісус, війди в моє серце і стань моїм Господом. Що таке Господом? Це повністю, Господин, від краю до краю, від низу до верха. Нема мого, є твоє. Ага. А як же я тоді жити буду? Як же я буду контролювати мужа по телефону, дітей, те, ту. Ви розумієте? Ми забираємо у Господа все. І тоді сфера, яка повинна контролюватися Богом, вона не контролюється. Да, ви читаєте Біблію, да, ви воскресли духом, да, ви духовну сферу віддали, да, ви фізичну сферу віддали, ви ходите в церкву, ви там... А душевна сфера осталася під вашим контролем. А Господь сказав ще в Ветхому Завіті, більше всього, що ти бережеш, бережи серце своє, бо з нього походять життя. Тобто оттуда походять злі думки, оттуда походять зависть, оттуда походить ненависть, оттуда походить зажерливість, оттуда походить зло. Бережи. Ми все віддали, дівка, це твоє, не надо. Воно моє, амінь. Но, якщо я маю образ Божий, дві руки, дві ноги, но я не маю подобу Божу, то куди я прийду цими двома руками, двома ногами і всім останнім, куди я прийду? В місто, де заключені падші ангели. Бо ніщо не чисте, не війде куди? Царство Боже. Хорошо, я покаюся, прийняв Бога. Дух мій воскрес із мертвих. І мене Бог каже, уже посадив біля себе. Алілуя, прийду я до нього з оцею душенькою. Хто був на футболі олімпійському? Чи навіть в цьому великому цьому стадіоні? Де лучше дивитися ці футбол? На першому ряду чи аж десь там, з краю далеко? У мене колись видіння було, Господь привів в зал суда і благодаті. І я оказався при дверях. При дверях. Отут двері, як оце, а там сцена. Чую, що Ісус говорить, бачу сяйво. Я скачу, мазлену, і Ісуса хочу побачити. Кажу, хто там? Ісус виступає, що він каже? Щось каже, не чую. І я зрозумів, як я хотів бути в перших рядах. Ми попадемо туди. Але там хто трудився, хто займався, хто каже, помните, в Ексіемі Ісус сказав учням, бдіть, плоть немощна, но дух сильний, бдіть. Тобто сьогодні Господь хоче, щоб ми з вами дозволили Духу Святому, війти в святе святих мене і вас. Це моя недотрогаймая душенька. Дьявол туди не просить дозволу, він обманом туди залазить. Но Ісус приходить і стучить, і просить дозволу. Ви що йому відповідаєте? Ісус, почекай, я розберуся своїми мислями. Ісус, подожди, я ще всю Біблію не прочитаю. Ісус, зачекай, я ось з мужем розведусь чи зведусь. Я ось ще одна мені каже, кажу, сестричко, ти така вже піднялась духовно, давай ми водне хрещення вже зробимо, посвятимо тебе вже. Вона каже, пождіть трошки, кажу, яка причина. Ось син заміж, каже, чи це. Жениться син, а потім, кажу, не помню. Ну як ви не поймете, це ж буде стіл, гості прийдуть, мені ж треба водку поставити, щоб от... Я був шокіром. А тоді вже... А, після крещення. А я крещення, я ж не зможу. Гріх робити. Круто. Ви представляєте, як дьявол нас обманює, він там ложить якусь дрянь! І каже, подожди, подожди, ти ось цю дрянь убереш, кота цього звонючого, і потім ти підеш далі. Я... Запомнюю,
Я, коли вона мені розказала, я плакав, бо я знав сестричка, і ви знаєте, після того, в неї на ній таке було помазання, вона це брала, я молився, а вона рядом зі мною стояла, коло мене, я їй не дозволяв возла руки, але вона стояла, і вона мені на вухо шептала, що в цієї людини проблеми з організмом, які проблеми, що вона бачила духовний мир, таке слово звоним, і коло себе все время водив. Кажу, що ти там почула? І ми разом, дует такий був, я словом, а вона мені відкриває. Все, після оцих її слов, все затихло. Да, вона сьогодні там, ну як це назвати служення? Єлі-єлі, душа в тілі, так скажемо. Чому? Бо тому що вона дозволила, щоб якась грязь заволоділа її душою. Це більше. От давайте і ми сьогодні з вами не робити висновки, не вбивати себе, не розстрілювати, не розпинати, не говорити про себе погано, а просто розібратися, чому я досі не дозволив Ісусу війти в своє серце і стати своїм Господом. Тому що там є те, що йому не дозволяє. Що є більше, амінь. А він сказав нам, що не може бути два хазяїни, амінь. Що не може текти з мене і гірка, і солодка вода, амінь. Що не можна служити двом панам. І багато речей він привів приклади. Або я, або це. Колись я так хотів Господа поставити на друге місце. На першому дружина, а на другому мій Бог. І він прийшов і каже, я не проти твоєї дружини. Але я ніколи не потерпів друге місце. І був такий період, що моїм якби, умом і умозаключеннями не Дух Святий ставив останню цю крапку, а я приходив до жіни. Мені отак і це прийти, робить? Вона каже, да, значить робить. Сказала, ні, я не буду робити. Може, вона й правильно говорила, але я дозволив останнє слово. І Господь сказав, ти ж хочеш, щоб вона була здорова, сильна і жила з тобою. Бо це чревато чим? Бог ніколи не поставить. Чисто дивіться, мої любі, ви любите Ісуса? Любите. І я люблю. Ми читаємо Його Слово, ми молимося до Нього. Ну давайте ми розберемося, чому Він ще до сих пор не на першому місці тут? Чому ця сфера ще не віддана Йому? Він тільки знає, як цим справиться. Ви знаєте, як цим справиться? Ні. Ви, як завжди, наробите помилок, ви, як завжди, зробите боль, ви, як завжди, зробите, як завжди, мімо, в молочко. А він стріляє в десятку. Згадайте Давіда, як він кидав камішок. В чому, взагалі, там, смисл? В камішку? Чи в Давіді? Обрізання. Бачите, як просто. Він сказав, що? Оцей необрізаний. Діло не в камішку. Діло не в Давіді, а в тому, що на ньому нема помазання. Якби там стояв єврей, він би сказав, вибачте, це не моя сфера. А там стояв ніхто. От скажіть, коли приходить до вас проблема, яку вам нав'язує дьявол, це ви, це той самий галівах, як і каже, за душу принесли вам цю, вчора принесли вам цю квитанцію на світ, а ви, а, де мій валідол, де мій валідол, бо там вже нові тарифи і вас вже хватило, це галівах для вас, або за газ, або за квартплату. Все, проблема. І велика проблема. Амінь. Ви вже не спитені, їсте, ви вже думаєте, що вам робити і як робити. Мені подобається моя дружина, вона, я в неї дещо чусь. Їдемо на автомобілі, а то був період солярка, кожен день по гривні. 29, 20, 30, 31, 32. Ну вона до 30 ще терпіла, потім їде, дивиться на цю. На вивіску, бачу, напрягається і хотіла жалітися. А то вона така,
Все равно ты, Господи, дашь доход, и я за 32 буду куплять солярку, и мне будет не напряг. Я такой, фу, аж дух зійшов на мене в машині. Я кажу, що це було, каже, та скільки ж вони будуть піднімати? Тобто вона розрушила Голіафа. Ви, квартплату можуть піднімати вам кожен сезон. І ви що, будете піти до 300 валідол, поки не зіграєте? Поки вас інсульт не розіб'є? Поки вас інфаркт не звалить? Ні. Ви скажете, Господи, я твоя дитина, і ти усмотриш доходи, і я зможу жити і наслаждатися, і платити квартплату. Амінь? Оце концепція Бога. Через то я хочу, щоб ви сьогодні в свій духовний мір, у цю душеньку впустили кого? Ісуса! Духом Святим! Ви скажете, Ісусу добре, звісно, добре. А чому йому добре? Він Отця знав. Він чув, що він говорить, а я, вопрос, ще один, чому в мене проблеми? Тому що я не чую Отця і не розумію, що він хоче мені сказати, щоб я робив. Амінь? Це друга проблема. Перша, ми не впускаємо Ісуса, не даємо йому дозволу господствувати. Друга, ми не чуємо голосу. Як почуть голос Бога живого? Дуже просто. Читайте Слово Боже, Біблію. Є всі Біблії. Там написане Слово на кожний день вашого життя. Про бідність, про багатство. Ви його просто берете і приймаєте. Як приймаєте? Отак і приймаєте. Як там написано. І починаєте що? Учиться жити по цьому. То хіба це так Бог каже? Да, поки так. З часом, коли ви почнете пожинати плоди, ви почнете відлічати оці голоса, що ось брат казав. Бо вони будуть звучати все время. Бачили мультики дітські? Тут сидить такий чортик на одному плечі, а тут такий ангелок пузатенький такий. І вони шепчуть вам. Доля правди є в цьому. Там конкретні дві сили, які говорять, куди говорять. В тіло вони вам не можуть говорити, бо вони духовні. В дух сидить коло Ісуса, то куди вони говорять? Вашу душу, тобто вашу сферу, де мозги, де ваші там всі ці чувства, переживання. Тобто там, ми знаємо, душа складається з трьох, теж не про це ми сьогодні. Тобто я хочу вас сьогодні ознайомити з тим, що поки ви, в православ'ї є таке вислів, отче, як? Оцерковлення, так? Оцерковлення, так. Поки ви не оцерков... Ну, коротше, поки ви не преобразитесь. Я так скажу просто, бо таке... Оцерквітесь, так? Так, мене... Треба потренуватися. Язик не виговорює. Преобразитесь. В шум. Поки ваш ум не почне подчинятися Слову Божому. Безоговорочна капітуляція. Слово написано «вірив безоговорочно». Якщо там Ісус сказав ранами Ісуса Христа, ти галино ісцелена, то там не є «а вдруг», «а ось», «а немає». Дай, амінь! У мене був случай, приклад зразу з життя. У мене було 16 років, старша дочка пропала з дому. Пішла і ну, день держався, два ще держався, три вже все почало. Тут щось робиться, як кажуть, в народі кришу зносить. Ви знаєте, чим я спався? Я з утра до вечора ходив і говорив. Возвожу свои очи к горам, откуда придет помощь моя от Господа, сотворившего небо и землю. Проходит 3 секунды, знову я бачу картину, она порізана, її насилують, я знову возвожу свои очи к горам. И это был процесс цілу неделю. И я победил. Через неделю позвонили, вона знайшлася, здорова, ціла. Благословенно, ні один голос не впав. Розумієте? Ну я цілий
тиждень, тільки чую, іде загруз, возвожу свої очі. Чи це я в автобусі, чи це я на вулиці, ну всі йдуть, ну, дитина пропала, тата не все спочив. Я знав, да, тільки так. Другим нема другого способу. Весь акцент сюди, щоб оце слово зайшло сюди. І коли ви, я коли отримав ці плоди, вона вернулася, я сказав, ну що? Нечистий, смотри, що зробив Господь. Я побідив. Моя душа побідила. А за мою душу і тіло побідило, бо воно не їло, не пило, а потім почало знову поправлятися, йому добре стало. А воно ж не їло, він не до їжі, знаєте, все. Дух теж почав. Ну я отсюди кричав в духовний світ. Чисто ми сьогодні з вами, живучи на цій землі, розуміємо, що це тіло не моє. Це проекція кого? Ісуса Христа, Господа мого. І я не маю права його робити якимсь таким нікчемним. Душа – це проекція мого Отця Небесного. Да, це хай ямка. Ну вона проекція. І Господь знає по мірі того, що туди вкладати і скільки вливати, розумієте? Він все море не впхне, бо він мудрий Бог. Ну він скільки я вміщу, він положить. І мій дух – це проекція Духа Святого. Амінь. І коли ця проекція живе в вас, що ви відчуваєте? Ви починаєте що? Шукати. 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 Що шукати? Нове творіння во Христі Ісусі. Старе умерло. Тобто Адам вмер у вас? Чи ні? Ви уявляєте? Амінь. Бо де хтось питає, а вдруг? Немає вдруг. Умер. Якщо він умер, значить ми повністю що? Піддаємося чому? Тому, що сказав Господь. Тому що Слово Боже говорить, хто кого завоює, той тому і буде служити. Через то сьогодні нечистий в цьому світі, він хоче завоювати вас, іменно вашу душу, ваші мислі, ваші чувства, ваші переживання. Але я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли, ваша душа знаходиться, ваше тіло і ваш дух під чітким, як раніше, руководством, тільки не партії, а живим і сущим Богом. Дивіться, був час, Отець приходив на землю. Амінь. Був час, Ісус приходив на землю. Був час, і Він зараз є, коли Дух Святий прийшов на землю. Скажіть, для чого це все? Щоб показати мені і вам, що ми не зліплені з болота, що ми не мусорне відро, в яке все скидати, що ми не єсть пожадливість і все остальне, що ми єсть що? Діти Бога живого. А дитина відображає кого? Татуся, папочку свого. І от кого ви відображаєте, той і керує поки вашою душею. Якщо ви сьогодні відображаєте Отця Небесного, значить там в душі все нормально. Но якщо ви сьогодні можете залежати від чогось, якщо ви сьогодні можете зриватися по всяким пустякам і без пустяків, значить там ще є природа чия отого. Ну я зразу вам говорю, не бійся. Не бійся. Не бійся, сину, доця. Бо Ісус каже, прийдіть ко мені всі стружащі, обремененні, і я заспокою серця ваші і дам вам мир. А коли мир,
значит, можно взять знания, які сьогодні вам дають, розібратися, розставити по полочках і що, і сказати. Не робити, а сказати. Душа моя, то я все ж понімаю. І почати її помагати приображатися, а не бути її ворогом. А як це я безчарний? Що це такий гріх? Чаю випити? Та не гріх чай випити. Не гріх чай випити. Гріх будь. У мене була сестричка, одівжи Маковою. Ви не вірите? Да, я за неї молився. Вона була одівжима, вона в день з'їдала 200-грамовку цього кави. І якщо вона каже, я не вип'ю рано, в мене починали зломки. Ви розумієте? Ви думаєте, що сама проста залежність така, знаєте, яка? Їсти, поки все не з'їси. Українська. Ви знаєте, про таку залежність? Не їсти, щоб наїстись, а їсти, поки все не з'їси, що є на столі. Це називається чрево. Ну це ж не гріх, батюшка. Це ж покушать. Все. А це, оказується, залежність. І я з цим борюсь. Я вже, мабуть, років два, коли сідаю за стіл, я не кажу, Господи, благослови, а я кажу, Боже, я сідаю їсти, щоб наїстися. Тому що мені, я вичислив цей дух чревоводніша, я їв, чувствую вже все. Чайку, далі, восточна така натура, чайку і далі, чайку і далі. І чувствуєш, вже не встанеш за столу, треба на, ну, ніж же ж там, на землі то не бриг упали, а тут треба вийти на кровать. Залежність. Ви знаєте, коли я це вичислив, я віддав Господу нормально. Я завжди наївся. А то завжди голодний. Три часа ночі встав, проснувся. Я ж знаю, це ж Господь буде за когось молитися. А я до холодильника. Що там осталося з вечері? Раз, а тоді помолюсь. Ну, поки чай пив, поки бутерброд кушав, що? Мовчить Господні законнику. Тишина. Представте, мене дьявол на ці залежності ворував. І так може на кожній будь залежності. Я сьогодні не сміюсь над вами. Я сміюсь над собою, бо я колись був такий, що мені зараз навіть смішно. Я про себе сьогодні розказую. Але я хочу, щоб і ви знайшли ворога. Знайшли ворога, який заважає вам стати новим творінням. Амінь. Я хочу, щоб ви сьогодні, до того, що ви вже пізнали про свою душеньку, її свойства, її красоту, примінили духовну власть. Бо якщо ви цього не зробите, ваша душа ніколи не розкриється. Вона так і останеться під щебенем, мусором, грязю, і отак і буде затрамбована. А ви завжди будете, що не вспівати, як завжди догоните. І знаєте, казав сьогодні брат правильно, лучше молитися, коли ти на двох ногах, а не на двох костелях уже. Це класно. Коли ти на двох ногах, ну коли ти на двох костелях, вже молитва не так йде. Бо вже ноги поломані і болить. Розумієте? Через то я люблю молитися до того. Через то я завжди призиваю, ви чули, як я молюся, доктора вам. Ще задовго до того, як вже проявиться якийсь діагноз. Чисто я хочу, щоб ви мене сьогодні почули, благословилися. І тим всім, що ви сьогодні почули, взяли це, зібрали до кубки, дали Духу Святому время, щоб він це розложив по полках. Бо ви зараз почнете розложувати і не розложите. То я зараз все, що ви почули. Досить інформації вам для розмішлення. Ну я ж батюшка, і вас треба запечати, правда? Ну я не на землі, а я в дусі зараз. Бо Господь сказав притчу таку, що поки йшли додому мої діти,
Оце слово впало в камінь, у того впало в кущі, там затоптали, і вигадається додому ноль. Було три служителя, а на виході вдома ноль зайшов у квартиру. І знов, нащо, Боже, я живу на світі? Давайте, хай Дух Святий попрацює над цією інформацією, ви її прийміть. Просто в серці своєму скажіть, Отче, я приймаю. Ісус, я приймаю. Дух Святий, я приймаю. І сьогодні багато говоримось, і я в тумані. Ну я хочу, щоб все це слово було записано на скрижалях мого серця. І воно в свій час що проявилось. Амінь. Алілюя. Ви закриваєте очі, а я молюсь. Сера хоші ема. Ісус! Дух Святий, Отче, ти сказав, що ти шукаєш поклонників в Духі істини. Ти сказав, що ти будеш записувати свої завіти на скрижалях серця свого. І ти сьогодні дав інформацію, і дуже багато інформації. І я прошу во ім'я Ісуса Христа, хай ця інформація залишиться в цих дітях, в їхніх сосудах. Закрий це все і напиши, щоб дьявол не зміг украсти. Щоб дьявол по дорозі не сказав, нащо тобі цей бред, живи як живеш, все одно нічого не зміниться. Лож! Все зміниться, бо ці діти обречені на успіх, ці діти обречені на радость, ці діти обречені на перемогу, ці діти обречені на життя нове в Христі Ісусі. Це нове творіння, яке Господь взяв і наповнив своїм Духом Святим. І Господь ніколи не буде посрамлений. І ці діти ніколи не будуть посрамлені. Тому що вони являть своїм тілом живого Бога. Тому що вони своєю мирною душою являть живого Бога. Тому що вони сильним своїм духом являть живого Бога. І будь прославлений, Отець, через цих дітей. На всякому місці, де вони будуть знаходитися. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Алілюя. Будьте прославлені через Сина. Знаєте, недавно прочитав місце Іоанна на заключення. Я, звісно, такий скромний завжди був, а це читаю. Отче, настав час прославити Сина. Це молитва, щоб син прославив Отця. І я ж прочитав, алілуя, Ісус, а Ісус каже, це до тебе. Я такий, стоп, дьявол відійде від мене. Ні, каже, це я. Кажу, мене прославив. Але у тебе й проблема, тому що тобі стидно, що ти мій син, бо я хочу тебе. Ти боїшся, як сьогодні брат казав, тримати мене за ручку і йти по вулиці. Бо що скажуть він? Що родні скажуть? Мені казали, 15 років. А сьогодні вони, батюшка, братик, положи ручку тут, там, приїдь, почитай, приїдь, заспівай. Прийшов час ваш. Славиться. Явіть Бога в своєму домі, в своїй родині, в своєму домі, на своїй вулиці і в місті Київ. Алілуя. І це не велике слово, це є живе і суще, яке потрібно сьогодні прийняти. І хто вмістить, зрозуміє, хто не вмістить, піде ще по кругу пустині. Наші помогли. Десь нам приготовлена бетона. Прийміть. І да буде прославлене ім'я Господнє через вас. Амінь. Амінь. Все, що хотілося. Слава Богу. Слава Богу. Спасибо огромное. Братья, будемо зараз завершати вже, да? А ось пока. Посидіть. Посидіть. Вот. Слава Богу. Так що. Друзья,
Да, хорошее кресло такое, да. Нет такой. Аллилуйя. На квартиру. Вот, и, друзья, хочу благословить тоже вас, возлюбленные. Эта неделя, она, если брать календарь, православный церковный календарь, да, то это время подготовки к посту, к Великому посту. И в нашей церкви нет обязательных постов, на принудительных постов. Дело добровольное, как говорится, колхоз, дело добровольное. Вот, но есть такие темы для размышления, для рассуждения. Они очень хорошие, очень полезные. И вот, значит, та неделя, то воскресенье о мытаре и фарисее, читалось там фрагмент из Писаний, значит, когда вот, то есть есть повод подумать как раз о том, вообще, какой ты и кто ты, собственно, да, значит, в какой позиции находишься, судишь ли ближнего своего. Вот. И сегодняшняя неделя о блудном сыне. Интересная очень история, очень хорошая такая история, очень поучительная. Ее читаешь, перечитываешь, и каждый раз для себя новое находишь, каждый раз для себя новое открываешь. И я о чем хочу сказать, что само слово вот, покаяние, да, в греческом языке метаноя, да, изменение сознания, перемена мышления, новое мышление. В греческом, да, так именно, в еврейском тексте, еврейской Библии, то тшува, слово тшува, буквально возвращение. И вот тот блудный сын, он пришел в себя, он возле свиного корыта. Представьте, молодой юноша, да, вот еврей, он взял часть наследства отца своего, ушел в чужую страну, он стал хуже всех там в этой стране, хуже свиней даже. Возле свиного корыта лежал и даже хрюшкам этим завидовал, потому что, ну, как бы, их кормили досыта хотя бы. Вот. А он даже мечтал поесть у них из корыта. Да, даже он опустился хуже, чем свиньи. Представьте, вот, то есть, говорят, вот как бы дошел вот до самого дна, да? А еще говорят, и оттуда постучали. Или пробил дно. Нищий, уже все, уже вроде дно. Вот история, да, это он, то есть, действительно, этот сын пробил дно, реально, он оказался хуже свиньи. И вот, казалось бы, все, история печальная и конец. Нет, слава Богу, что не конец. Слава Богу, что этот человек, да, он, я скажу так, что любой, даже самый последний из последних людей на этой земле, даже самый падший из падших, какой бы ни был бы человек, вот эта искорка Божья, она есть. Аминь. И вот тот человек, казалось бы, бомж из бомжей, он оказался на самом дне, днище там. Но он вспомнил, вот тшува, с чего начинается, пришел в себя. Покаяние – это первое, прийти в себя, осознать вообще, стоп, что я здесь делаю, я завидую хрюшкам, что я, в каком я оказался вообще. И он вспомнил, что у него есть отец. Знаете, вот любой человек, у нас есть родитель, и наши земные мама, папа, они для нас боги первые годы нашей жизни. Потом мы чуть взрослеем, становимся подростками, они уже для нас уже не боги уже, да, какие-то другие иные боги у нас уже. Вот, дальше растем. Но вот скажу, что по-настоящему-то родители для нас были лишь отблесками Творца, лишь искорками Его любви, лишь тем немногим, что явлено было нам. А Он настоящий Отец, Он настоящий Мать, Он настоящий наш Родитель, Создатель наш, родивший нас. И покаяние начинается с того, что ты вспоминаешь. Кто-то из отцов-основателей Америки тоже перечитывал, он писал по поводу атеиста, рассуждал по поводу человека-атеиста. Он говорит, атеист – это говорит, несчастный ребенок, который пытается себя уверить, что у него нет отца, у него нет родителя. Вот, вот душа несчастна на самом деле человека. И вот тот человек, он вспомнил, что отец у него есть. И я буду, пусть даже там он себя, конечно, уничижал, я буду лучше слугой, там, работником. Я недостоин, конечно, его быть сыном и все прочее.
И вот, слава Богу, он встал и пошел. Тшува, еврейское слово тшува, это не только прийти в себя, это не только вспомнить, да, а это еще сделать, встать и пойти. Он встал и пошел. Вот, и он, когда еще был далеко, отец его встретил. Отец выбежал навстречу. На Востоке говорят, знаете как, что когда человек делает шаг навстречу Всевышнему, Всевышний делает 1000 шагов навстречу человеку. И когда человек идет навстречу Всевышнему, Всевышний бежит навстречу человеку. И вот так получилось, что отец просто обнимает его, целует. И сын только лишь пробует оправдаться как-то, и вот я недостоин называться сыном твоим. Отец наш, он нас не судит. Слушайте, он и судит, и не судит одновременно. Его суд, суд любви, это совсем иное, не как мы себя представляем. И очень многие века христианство представляло себе Бога, в христианстве представляли Бога как такого изверга, садиста, судью неправедного. Но он и судья праведный, добрый, любящий, который сам и заплатил за нас, сам и отдал свою жизнь, душу свою за нас положил, сына своего единородного, чтобы доказать навсегда свою любовь и искупить нас. И отец не слушает даже никаких оправданий. Мы можем что-то говорить ему, он это не слушает. Для него это все вообще ничто. Он просто обнимает. И только бомж, казалось бы, вернулся с помойки еще, вернулся от свиней. Он ему одежду хорошую, он ему перстень на руку тут же в дом водит и говорит, зарежьте, он откормлен его теленочкой, мяса много будет у нас, мы сделаем пир на весь мир, мы сделаем праздник. И вот тшува означает еще вот это принятие, оказывается, не только идти к Богу, а принять, быть принятым. Потому что если бы тот сын бы стал бы упираться и говорить, нет, я по-прежнему недостоин, извини, отец свой, я буду здесь. Это было бы его гордость, гордость нищего Бог ненавидит, как раз написано, да. Вот, он согласился с тем, что он, да, он сын, он вернулся в дом отца и закатили пир на весь мир. Вот, а старший сын вернулся в это время с поля, и он у слуги узнал, в чем дело, что такое. Вот, сын вот, вернулся, да, брат твой вернулся. И старший сын, он не захотел даже войти в дом отца. Притча заканчивается на самом деле не очень хорошо. То есть, как бы, вроде бы и хорошо, но и вот такая ложка дегтя, которая все портит. Собственно, притча, финал ее не очень хороший, потому что она останавливается на том месте, что старший сын, он вне дома. Отец вышел из дому и уговаривает сына зайти. Вот, понимаете, как многие проповедники тоже говорили, Билли Грэм покойный, вот, год назад он умер, да, по-моему, то есть, вот, да, почти. Даже еще год. Нет, год уже есть, уже было сообщение, да, уже, годовщина как раз, там даже какое-то служение провели, там что-то. Вот, говорил, что ничто, никакой грех не мешает человеку прийти к Богу, как праведность. Как самая праведность, как вот именно свое вот, представление наше о нем, о Боге и прочее, прочее, прочее. Вот, и тоже эта притча учит не судить другого человека, даже самого падшего из падших. Он завтра, может быть, или даже сегодня уже в доме отца и пировать, а ты из-за вот этого суда ты окажешься вне дома, вне за дверями отца. Бог любит всех нас, и Он хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. Он не удовлетворится спасением лишь только некоторых, как мы себе представляем себе это. В действительности все гораздо сложнее и гораздо удивительнее картины мира. Бог действительно любит всех нас. Всех, всех, всех. Спасибо тебе, Господь. Благодарю тебя за это. Следующее воскресенье, но я уже не буду здесь, может, ты святой будешь? Если было бы очень хорошо, чтобы вы были, продолжили тему как раз. Ну, отец Алексей будет вести служение. Я, значит, буду во Львове, даст Бог, следующее воскресенье. Там, может, трансляцию получится уже сделать.
значит, церковь «Більша благодать», Баптистская церковь, там будет служение. Вот, так что, кто ли в Авиане, там, кто в трансляции сейчас, приходите. Да, а в среду на, как там улица называется-то? Строицкая, на Строицкой 202, да, там, значит, будет в Карате, там будет служение вечернее в 19:00. Это во Львове буду, а уже потом, ну, на неделю туда, потом возвращаюсь снова в Киев. Вот, так что так вот, друзья. И следующее воскресенье, оно прощенное называется еще, прощенное, масленица там, гуляние и прочее-прочее. Как этот Пушкин говорил, да, Александр Сергеевич-то, и проводив вот зиму блинами и вином, поминки и творим мороженым и льдом. Вот так у него там такое было. Вот, а вообще масленица это такая неделя разгульная, такая раздольная и, в общем-то, веселая. Но в церковном календаре православном она называется, я помните, говорил как-то, конфликт такой интересный. Значит, она называется «О страшном суде», вообще-то. Вот, и сейчас люди гулять-то гуляют, как бы празднуют, а вот а к чему, почему она называется «О страшном суде», и почему мы радуемся всю неделю. Самая радостная неделя в году, она называется церковная «О страшном суде», вообще «О суде Бога». Вот, значит, просто в древности, еще когда Киевская Русь была крещена, еще до того немного, византийцы праздновали, было решено отмечать эту неделю о страшном суде как самую радостную. Почему? Потому что верующие на суд не приходят, но перешел о смерти в жизнь. Вот, мы радуемся тому, что мы спасены и благодарим Бога за это. Потому что, ну, где-то это, может быть, было даже на зло евреям где-то, потому что у евреев, значит, как раз день суда – это самый печальный день, Йом-Хакипурим, значит, Йом-Кипур, значит, день искупления осенью, правда, празднуется. У мусульман тоже, значит, когда, значит, в исламе, допустим, о суде говорится, то это, скажу, это страшная тема вообще-то. В исламе это одна из таких очень серьезных тем. Дедушку мой, вот, татарский, Гали Ахмед, он, хотя не был религиозным человеком, но у нас всех мальчиков обрезал, значит, и татарских, и еврейских, и о суде, когда заходила речь, что да, вот Аллах там, да, будет суд. То есть, хотя как бы не религиозно, но есть суд Божий, да, это знали. Но знаете, на самом-то деле, скажу, что на суд волнительно всем будет приходить. Но я благодарю Бога, что по милости Его со скамьи подсудимых я пересел на скамью свидетелей. И в это великое судилище, великое вселенское, я прихожу как свидетель Его. Это очень и почетно, и ответственно, и волнительно, невероятно, и радостно, что приговор небес спасения. Через Иисуса Христа спасение для всех. И каждый может воспользоваться этим шансом, принять это спасение, уверовать, принять это спасение, жить новой жизнью, спасенного человека уже, жизнью спасенного верующего. Слава Богу, пусть Господь благословит. Вот, мне нравится, как мне говорил мой первый духовный отец, там был такой протоиерей Иоанн Квитович, старенький батюшка такой, я тогда еще в 87 году, я только начинал у него служить, там читал, пел на клиросе, помогал ему там, в алтаре помогал. Да, 87 год был еще. Но я так где-то раза два в неделю, раза три максимально. Да, бывал даже раз в неделю, только у него бывал. Вот. А уже потом, с начала 88 года, уже все уже. На полное время уже там каждый день уже там у него в храме уже служу. Вот, уже на зарплату уже как бы уже все, уже там де юре стал служителем уже. Вот, пострижен в чтеца уже все, и подиакон. Мне нравилось мое служение очень сильно. Но вот мне он правильно говорил тогда, Сережа, говорит, Сережа, он сам в Западной Беларуси был, мне нравился его говор этот белорусский, Сережа, говорит, вот и рай, и ад, не думаю, что тогда, вот, он сейчас уже как бы начинается для человека, либо рай, либо ад, вот, уже сейчас здесь, прямо сейчас. Как-то так он меня наставлял все время, вот, когда провожал я его там, значит, после служения же, так наставлял. Мне запомнилось это наставление очень сильно. Вот что, да, мой рай я знаю, мой рай это сам Иисус Христос, сам Господь мой Спаситель. Пусть Бог благословит вас всех, дорогие друзья.
Вот. Пусть Господь утешит, благословит, исцелит, помажет во имя Иисуса всех вас. Алексея Ивановича благословляем на его рабочем месте. Вот. Пусть Бог там очень сильно через него там действует. Слава Богу. Потому что где бы мы ни были, да и на наших рабочих местах, Бог, Он проявляет себя удивительным образом. Слава Богу, на самом деле. Слава Господу. Благословляю всех вас, благословляю Киев, Украину, благословляю Россию. Сегодня, кстати, в Москве идет и в других городах России марш Немцова. Я вот телом отсутствую, но духом присутствую, тоже с ними молюсь. Вот, когда Бориса убили, честно говоря, я пережил очень серьезно такой стресс и как будто бы расстреляли надежду последнюю на нормальную жизнь. Но я знаю, что, хотя не стало Бориса, но скажу, что Бог всемогущий, Он сам знает, как и через кого и что сделать. Я знаю, что Он может сделать все через простых, даже незнакомых и неизвестных сейчас людей абсолютно. Абсолютно. Вот поэтому я не расстраиваюсь. Но перед тем, как его как раз убили, я был в Нижнем Новгороде, так получилось. И мы общались с пастырями. Они мне говорят, вот Немцов, у них был губернатором когда-то. Вот, и говорит, а он к нам на собрание приходил частенько, на молитвенную приходил ночью порой, всю ночь с вечера и до утра молился с нами, говорит, значит, и славил Бога, хлопал вот, ладоши, пел песни, говорит, вот, я говорю, да ты что, да, да вы что, братья, да, надо же. Вот сегодня, знаете, я знаю, что даже в самых тупиковых ситуациях, сейчас война, уже 5 лет уже, Украина, российская-украинская война, страшная, информационная, самая, еще более разрушительная даже, чем на поле сражения война, это информационная война, война, когда, знаете ли, люди действительно теряют образ вот, и подобие Бога, образ и подобие зверя является, и это страшно, на самом деле, с обоих сторон это печально, но я знаю, что Бог, Он может совершать великие чудеса и в этом направлении. Он, наоборот, звериную натуру делает агнчий. Удивительно вообще. Для меня был пример очень сильный такой, когда вот мы здесь в Киеве еще жили тогда, приезжал этот пастор Николай и Борис Пилипчук, евангелист этот, он сейчас в Америке, по-моему, где-то живет. Он тогда здесь жил, в Киеве. Он сам... с Хмельницкой, по-моему, области, ну, с Украины, он украинец, он был этим милиционером раньше. И не просто, он был еще участником боевых действий раньше, когда-то там, при Союзе еще. Вот, значит, и у него были одержимости, приступы гнева, вот, он не мог с ними совладать. Просто там были другие ребята еще тоже, как спецназ, их назвать их там. Вот милицейский такой, Беркут или какие-то, ну они были такие вот ребята, такие высокие, у него ребята были там по 2 метра ростом, и у них тоже были приступы гнева такого, и они не могли с этим справиться, мы просто на машину садились милицейскую и ехали по городу, ездили по этому Хмельницкому, где-то еще не ездили, и находили какого-то там бедолагу, бродягу, ну так прикинули, что как бы вроде никого, и ничего, значит, просто и привозили его в участок, и просто его отбивали, как котлету, полностью все там выбивали, порой до смерти даже. А труп списывали очень легко, говорит, там уже были свои ходы, патологоанатом, там все, ну, короче, все было схвачено. Вот, и когда они кого-то там забивали, либо до полусмерти, коллеги на всю жизнь делали, значит, либо, значит, до смерти, и отпускало. И такое облегчение было, говорит, значит, после этого, говорит, вообще, вот, и мы напивались, и все, как бы, было хорошо. А потом опять приступ начинается, и вот они вот с этим не могли совладать, реально. Здоровые мужики, и вот просто, как бы, вот таким образом занимались. А потом, какой выход был? Значит, исход был страшный, конечно, поначалу. Его жена, она уверовала, она не могла просто, ну, жить в этом аде, и ей кто-то о Христе рассказал, о Боге, она зацепилась, стала ходить в собрание там, а он узнал, и все, значит, ругал ее, и стал бить ее, и забил ее, ну, почти до смерти. Врач потом сказал, там, областной больнице, что, говорит, раны, удары несовместимы с жизнью. То есть, как она вышла, это один только, ну, неизвестно вообще, только Бог знает.
Вот, а церковь вся молилась за эту женщину, за его жену, молилась. И приехал с Мариуполя, это как раз пастор Николай к нему, как раз, значит, на беседу. А Николай, он тоже бывший спецназовец, еще при Союзе, прошел там начало афганской войны, вот, значит, руководил там спецназом, ну, такой был орденоносец там и прочее, значит. Но потом покаялся, при Союзе еще покаялся и стал служителем, в конце 80-х еще было дело. Вот, и, значит, и он приехал, говорит, значит, на разговор с этим Борисом. А тот, значит, ему сказали, что вот так сейчас пастор приехал, он думал, сейчас зайдет какой-то такой ботаник с Библией, будет что-то ему там рассказывать. И, значит, и он этим своим товарищам сказал, что вот, значит, вот сейчас какой-то пастор придет, значит, там, будет что-то нам рассказывать. А пускай, мы ему сейчас, короче, там, покажем, где раки зимуют. Вот, значит, и представляете, значит, и этот Николай этот потом говорил, что я когда заходил к ним туда в комнату, я понимал, что сейчас будет что-то, ну, экстраординарное. И я просто взмолился, Господи, вот как быть вообще? Вот, я говорю, уже давно не дрался, но хотелось подраться, честно говоря. Он тоже сам рассказывает, потому что, говорит, ну, он видел, в каком состоянии женщина эта, сестра его, да, ну, их сестра, вот, да, значит, по вере, как она, что врач сказал, что она вообще чудом выжила вообще. Вот, говорит, у кошки сколько жизни, но, говорит, у нее, наверное, больше запас жизни, потому что, говорит, ну, от таких ударов не выживают вообще. То есть все жизненно важные органы были просто отбиты просто. Вот, она выжила, она живая была в реанимации в этой. И, значит, и вот там сестры молятся, а я, как Николай, поехал туда на разговор с этим человеком. И захожу, не знаю, Господи, ну как вот, как поступить? Да. Словом ли, делом ли, как, что как, ну, чтобы дошло до него, что он не прав. И говорит, когда зашел, вот эти два амбала, вот, товарищи вот его, значит, которые тоже занимались всеми делами, они сразу встали со стола и навстречу к нему. Ну, хотели ему, короче, значит, проучить пастора этого. И, говорит, Николай рассказывает, такая сила сошла вдруг. Я сколько лет уже не дрался, с конца 80-х я, говорит, вообще, ну, даже, ну, все, забыл, что это такое. И вдруг, говорит, такое помазание сошло. Короче, я этих беру обоих ребят, короче, как котят. Короче, ну, они потеряли сознание, короче, вырубил их. Как котят просто, вообще, беспомощных как будто бы. А этот Николай, а Борис рассказывает, они оба у меня были, просто в гостях рассказывали, так интересно было. И он говорит, а у меня вся хмель сошла. А они немного там выпили еще, закусили, значит, перед тем, значит, а если вся хмель сошла вообще, и протрезвел сразу. Я увидел, что ну, это же ну, спецназ, это же ребята такие, как бы. Он их как котят вырубил обоих, идет к нему. Короче, он встал просто со стола. А он все это весь стол раз туда прокинул. Короче, взял его за грудки к стенке, вжал в стенку так, что говорит, я не могу пикнуть даже ничего. И говорит, ну, короче, он предложил ему покаяться. За грудки прижал, и, короче, что он там сказал, типа, каяться будешь, он говорит, буду, короче. То есть его первая молитва покаяния была такая в экстремальных ситуациях. Такой. Да, значит, а те двое так и не проходили в себя. Пока не молились, значит, он там за грудки держал его, молился, повторял. Потом что-то наставление сделал ему какое-то, я говорит, и не помню половину ничего там, что он наставил его, короче, и ушел, все. Потом эти ребята так еле-еле пришли в себя, что это было такое, что это было? Да, вот пастор здесь вот, пастор вырубил. Вот, значит, и, а потом этот Николай, ой, этот Борис этот, он пережил, ну, смерть. У него вскоре после того случилось, но все эти вот просто атака была такая вражеская. И вся его прежняя жизнь, она дала себе знать. Было кровоизлияние в мозг, 95% мозга кровоизлияния, значит, смерть констатировали. Вот, он воскрес в морге, вот, в мозгу, в голове не нашли никаких следов от этого кровоизлияния. После воскресения уже хорошо его, ну, он в морге уже воскрес, и, значит, его хорошо еще не вскрыли. Вот, значит, там было много чудесного, он описывал потом. Но самое интересное было следующее, что после вот этого, когда он был пред Господом, говорит, рассказывал, что когда вернулся уже в тело, я, говорит, просто, ну, просто каялся, молился, и уже не просто там за грудки кто-то держал его, а он сам просто, ну, просто не мог без этого жить уже, все. И когда приезжал тоже, и у нас, я был на Кловской, там еще, на пятом этаже еще, вот, был зал там, потом сломанный.
Вот, и он приходил, значит, и свидетельствовал, и плакал. Вот, я видел, вот вчерашний волк, да, а Бог сделал агнцем, ягненком. Другая природа совсем вообще.